Максимкові 11 місяців. Він же впевнено бігає по квартирі і з цікавістю пізнає все навколо себе, намагається казати перші слова, а ще дуже любить старшу сестричку. Від ровесників цього карапузика відрізняє лише страшний діагноз – ембріональна рабдоміосаркома, або ж простіше – злоякісна пухлина простати. Негаразди у здоров'ї сина батьки помітили у 7 місяців. Спочатку запідозрили цистит, потім лікарі шукали в організмі дитини інфекцію, а коли купа медикаментів не допомогла, зробили ультразвукове дослідження. І тоді з'ясувалось, що у маленького Максима пухлина. Згодом вже у Київському інституті раку медики винесли невтішний вердикт. Пухлина злоякісна на третій стадії розвитку. Нам сказали так, ми проходимо з вами 3 блока хіміотерапії, потім ми робимо з вами комп'ютерну томографію, ми будемо бачити, що вона увеличується, росте, уменьшається, як проще. А після цього, виходить, ми зробимо операцію. Медики Національного інституту раку оперувати Максима погодились, однак зізнались, що це буде перший пацієнт такого віку, тож успішність лікування не гарантують. Тоді батьки розпочали пошуки спеціалістів за кордоном. Знайти таких вдалося у сусідній Білорусі. У Республіканському науково-практичному центрі дитячої онкології мають досвід лікування таких малюків і готові врятувати життя Максимка, однак не безкоштовно. Офіційним запросом нам виписали 20 тисяч доларів. Это стоит само лечение. Но перед тем, как ребенка лечить, его нужно сначала обследовать. Наши анализы все там не котируются. Это еще дополнительно плюс 5 тысяч долларов стоит обследование. И уже по телефону нам сказали, что вы рассчитываете на то, что это не окончательная сумма, потому что в зависимости от реакции организма на медикаменты, которые мы будем использовать в период лечения, эта сумма может увеличиться в 1,5 раза. Ну, мы так посидели, получается, 1040 нам нужно иметь. Половину необхідної суми батьки вже мають. Допомогли друзі, рідні, знайомі і просто чужі люди. Вже 15 листопада Тетяна із малюком їдуть до Мінська, де після обстеження на хлопчика чекає 2 курси хіміотерапії. На ці процедури грошей має вистачити, а от на операцію – вже ні. Нині родина економить на всьому, проте назбирати ще 20 тисяч доларів США за 1,5 місяці не встигнуть. Все збирається іменно конкретно зараз просто для лічення. І все. Отак от. Ну, в даному випадку, как бы, немножко вже сума дозволяє почати лечення. І це вже радує. Ну, дай Боже, щоб дійти до нужного результату і все було нормально. Після першого курсу хіміотерапії Максимко 2 тижні почувався дуже зле та втратив своє золотисте волосячко. Нині вже потроху оговтується, однак страшна хвороба не дає малюкові спокійно жити. Кожен похід до туалету закінчується плачем. 2 грудня йому виповниться 1 рік, і він готовий боротися за своє життя. Однак потрібна допомога небайдужих людей. Ціна життя Максимка – всього 20 тисяч умовних одиниць.